Спортивний проєкт, розроблений за світовими стандартами. У Бучі на Київщині стартував другий територіальний етап змагань Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Спочатку найкращих обиратимуть в школах, далі в районах, області і врешті переможці визначать в столиці. Нині діти зіграли товариський футзальний матч разом зі спортсменами-амбасадорами, зірками та державними службовцями. Як це було, подивіться. На полі вирують пристрасті. Ще пак, разом грають школярі і дорослі. Не забувайте, що наші діти готувалися в футзал. Вони щодня бігають і в дворі м'яча, але... Гра товариська. Головна мета – підвищити інтерес дітей до спорту. А ще – отримати позитивні емоції. За підняття настрою на полі відповідають професійні спортсмени, посадовці та ветерани російсько-української війни. Олег на початку повномасштабного вторгнення добровольцем записався до лав територіальної оборони на Київщині. Під час ворожого авіаудару дістав поранення. Тепер власним прикладом показує дітям, що таке незламність духу. Займаюся з дітьми спортом, велопрогулянки, футзал, футбол, ну, всіми видами спорту, щоб діти наші мали змогу більше розвиватися і щоб наша країна більше була здорова. Дітей захоплює, що ми, навіть не зважаючи на якісь поранення, теж займаємося спортом, і щоб надихало це всіх і дітей, і взрослих, щоб не падали духом. А колишній гравець збірної України з футболу Владислав Ващук сьогодні вболівальник. Торік відомий футболіст став до лав Збройних сил України. Він – бойовий медик. Ми для чого йдемо до перемоги? Для того, щоб наші діти жили в вільній країні. Діти повинні робити свою справу, не дивлячись на те, що робиться на війні. І вони повинні жити в дружньому, любій Україні. Так повинно бути. Цей товариський матч дав старт другому етапу змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». У межах територіальних громад. Далі школярі вже вирішуватимуть між собою, хто поїде на регіональний етап і всеукраїнський. Це направлені заходи для школярів, для дітей, щоб підтримати, щоб вони, поки ми боремось за свою свободу, за перемогу в майбутньому, щоб вони не сильно так бачили всі страхи війни і відчували дитинство. Сьогодні діти в Бучі на Київщині довели це звання, що українці – це об'єднана нація. Ціль президента України щодо цих пліч-опліч ігр – це об'єднати дітей і через спорт розвивати лідерство у дітей. Бонусом для школярів стали подарунки та пам'ятні нагороди, а також святковий концерт. І найголовніше – жага до наступних змагань і нових перемог. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.